Шість команд брали участь у змаганнях з пляжного футболу. За підсумками турніру у два кола переможцем відбору до чемпіонату України став колектив «Вибір». Нагадаємо, у 2010 році цей клуб виборов титул найсильнішої української команди. Цього літа підопічні Олександра Косенка спробують повторити минулорічне досягнення. До речі, фінальна частина першості відбудеться у Києві у найближчі вихідні з 5 по 7 серпня. Задачі будемо ставити однозначно. Повторить прошлогодний успех. Как уже получится, это уже покажет игра, но будем стремиться только победить. Що стосується іншого змагання – чемпіонату області з пляжного футболу, то в цьому турнірі «Вибір» грав поза конкурсом. Тож переможцем в обласній першості став колектив ДМЗ імені Петровського. На другому місці – команда «Запад» і третю сходинку посів «Монопак», який в останньому турі виграв вирішальний поєдинок за бронзу у ДСМ з рахунком 7-3. Стали чемпіоном. Хочу сказати слова благодарності організаторам турніру. Турнір пройшов на отличному рівні. И, конечно же, отдельные слова благодарности всем игрокам нашей команды, которые, несмотря на обстоятельства, все-таки боролись до последнего, играли до последнего. Вот, спасибо огромное этим ребятам, энтузиастам, альтруистам. І відзначимо кращих гравців регіональних змагань. Найбільше м'ячів 23 забив форвард Вибора Костянтин Андреєв. Найнадійнішу гру у воротах продемонстрував Олександр Абакумов, команда Копакабана. І найкращим гравцем турніру визнано Павла Білоуса, ДМЗ імені Петровського.